Депутат від «Слуги народу», яких побрали хрен знаде, да? І сьогодні їх назначають на посади віце-прем'єра, на посади міністрів. Це все профанація. Ви можете призначити будь-яку людину з будь-яким прізвищем. Але все для проведення реформ, для реальних рішень на користь країни має бути політична воля. Сьогодні в країні при владі не партія «Слуга народу». Сьогодні в країні при владі партія реінкарнація комуністичної партії в гіршому виразі. Не комуністична партія, а ВКПБ. Сьогодні при владі необольшовики. Швондіри й Шарікови булгаковські, які прийшли до влади, їм мозги собачі вставили. І вони вважають, що їхнє головне завдання – отняти і поділити. І в результаті їхньої політики виходить, що в країні ніякої користі немає. Тому що в них немає стратегії, у них немає бачення, у них немає знань, у них немає відповідальності перед громадянами, у них немає головного усвідомлення за те, що це величезна країна. Це не шоу, це не 95-й квартал, це не жарти, це мільйонна нація, це величезна країна, яка кров проливає, яка потерпає, яка бідна, яка нещасна. І ваша задача не прикалуватися, а зробити все, щоб ця країна стала жити краще. Але, Олег Олегович, вони ж не захопили в 19-му році владу. Ви спитайте у наших глядачів в залі, хто не проголосував тоді за Зеленського. Там навіть жарти були, да, за табуретку на місцях голосували, аби щоб вона була тільки зеленого кольору. Тому що вони обманули людей. А люди не знали, що Зеленський не професіонал в політиці? Звісно, не знали. А що, люди знали про офшори Зеленського? Люди що думали? Що Зеленський – це Голобородько на велосипеді. А казалося, що це Скоробагатько на мерседесі Коломойського. З офшорами Коломойського і з краденими бабками з приватбанку. Ще на стадіоні, до речі, було відомо про ці офшори 40 мільйонів. Порошенко про це говорив. Людей обманули. Ви питаєте, чому в Зеленського падають рейтинги? Тому що люди зрозуміли, що реальність зовсім інша, ніж їм брехали перед виборами. Що реальність – це космічні платіжки, реальність – це в 20 разів більші ціни на олію, на цукор, на хліб, на комуналку, на ліки, на все, що завгодно. Що реальні – це махрова корупція, що реальні – Зеленський – це партнер Коломойського, реальні – це бідна країна, це залежна країна, це продовження війни на Донбасі, це відсутність будь-якої перспективи для миру і для повернення території. Оце є реальність. Олег Валерійович, не лише... На прилики жаль.